дуже класно, що мені дали слово одразу після лікаря, після розмови про інфекції, про всякі штуки, які люди завжди хочуть, щоб були вилікувані нарешті. І от я як біолог, як людина, яка має стосунок до якихось біотехнологій, до клітинної біології, в першу чергу, до новітніх якихось підходів, я весь час чую оцей запит. А коли вже нарешті? І там три крапки, і далі можна підставляти все, що завгодно. А коли вже нарешті? Що? Коли нарешті виростять мозок, коли нарешті виростять серце, печінку. Ну, що з мозком складніше. Дуже складно. Спойлери поки що не виростять. На нашій пам'яті точно ні. Тут варто завжди пам'ятати таку штуку, як понятійний апарат, як те, що ми говоримо. Тому що найгірше і найсумніше в цій всій історії, що насправді, коли ви бачите якісь заголовок у ЗМІ, там вчені виростили, що завгодно, то найважливіше, пролистайте всі ці много букв о том, як все класно, а підіть в кінець і подивіться, на яку статтю вони посилаються. Якщо це посилання на таку саму статтю, але англійською мовою, то це, вибачте на слові, фігня. Якщо це посилання на статтю в науковому журналі англійською мовою, то це вже варто уваги, але варто знов-таки почитати і зрозуміти, що було там насправді написано. Тому що є така штука, яка називається органоїди. І оці органоїди, їх дуже часто плутають з органами. Ну, тому що людина побачила там brain organoid. І на о, виростили мозок, класно. А насправді мова йшла про те, що вчені взяли там складними процесами, перетворили групку одних клітин на клітинки, які за певними ознаками співпадають з нейрончиками з певної ділянки мозку. Тобто це якась малюсінька, мікроскопічна така грудочка клітин, яка схожа на мозок за певними функціями. І це дуже класно для фундаментальної науки, тому що це означає, що на цій грудочці клітин можна, наприклад, тестувати певні препарати. Цю грудочку клітин можна досліджувати і зрозуміти, як розвивається якась певна патологія без потреби розчленяти людину, яка хворіє на цю патологію. На цій частині мозку, вирощеного знов таки в лапках і не мозку, а частині, можна спробувати всі 20 варіантів, наприклад, якихось ліків від хвороби Альцгеймера. Тому що якщо годувати людину, яка хвора на цю хворобу, 20 типами ліків, то це вже буде, м'яко кажучи, некоректний дизайн експерименту. А погодувати цими ліками, тобто додати їх у середовище існування цього органоїду, це може дати швидший і зрозуміліший результат. Тобто це найбільша така проблема – органи і органоїди. І це саме стосується багатьох інших частин тіла. І найкласніше, дійсно позитивне, те, що з кожним роком все більше і більше вдається відтворити якийсь фрагмент тканини. Тобто там, наприклад, фрагмент кишківнику, до якого дійсно підходять судини, а це дуже важко відтворити в реальності. Там щось іннервували, це теж дуже класно, тому що важко підвести нервові закінчення під новостворену тканину. Але у всіх випадках мова про фрагменти. І ще інша така ж тема – виростили, після виростили, найпопулярніша фраза – надрукували. Надрукували серце. Надрукували серце. В чому тут певна підступна штука? В тому, що надрукувати на сьогоднішній день можна дуже класно якийсь, наприклад, каркас із певного матеріалу, який потім можна заселити клітинами і який дійсно буде відтворювати там фрагмент чогось. Це супер, це працює, це дуже класно працює для тих органів, які складаються в першу чергу там з хрящів. Це відносно прості для відтворення органи, тобто вуха, ніс. А я одразу тебе переб'ю. Ти знаєш, от нещодавно стикнулися з такою історією, правда чи ні? У її потруби є грижа в шиї, як це називається, якась там протрута. Їй кажуть, треба оце все діло вирізати і поставити тобі якийсь там в шию пластиковий елемент, який там потім він стане, як один із хрящів твоєї шиї.
Це про цю історію чи ні? Невідомо, наскільки там індивідуалізований підхід і, власне, продукт цієї пластикової штуки мова йде. Але як якісь певні замісники, ну, на такому маленькому рівні воно, в принципі, досить давно застосовується. Але з принтингом тут знов-таки проблема в тому, що от цей каркас надрукувати – це реально легко на сьогоднішній день. Але коли кажуть про те, що друкують клітинами, отут виникає дуже цікава дискусія, тому що є кілька фірм в світі, які дійсно друкували в хороших журналах ці статті, які нібито подавали інформацію досить грамотно, чи їм вдавалось саме живою клітиною видрукувати знов-таки фрагмент чогось. Ну, ключове слово фрагмент, тобто це не ціле серце, не ціле вухо. Знов-таки ми ж не бачимо тривалого застосування цих технологій. Тобто ті люди, які намагались це відтворити в своїх лабораторіях зі своїми принтерами, в них це не вдавалось. Тому тут це може бути або така реально комерційна таємниця, і вони просто на цьому бізнес колись зроблять дуже крутий. Або там є деякі елементи недоговорення якихось речей, і трошки теж гри на хайпі, на оцій популярності. Але в цілому, повторю, що 3D-принтинг дуже корисна і потрібна штука в біотехнологіях, проте не варто отакі надії прямо ж покладати, що, мовляв, ми надрукуємо собі якусь частину тіла вже завтра. Тобто руку і ногу надрукувати неможливо, протез. Протез і рука повноцінна – це все-таки різні штуки. Mm-hmm. Якщо ми говоримо про протез, то можливо, якраз. Протез, окей, протез можна навіть без 3D-принтера зробити вирізкою, різьбленням, там, не знаю, якимись такими способами. Але якщо ми говоримо про повноцінне відтворення біологічної структури руки, тобто замістити за функцією ми можемо, а от відтворити, виростити руку як руку поки що не можемо. Ну, знов-таки, я весь час кажу слово «поки що», весь час підкреслюю, що просто це ми сьогодні на цьому етапі, але, до речі, коли порівнюють біотехнології із розвитком IT, бо кажуть, от, мовляв, 10 років тому, там, 20 років тому не усіх були комп'ютери, а зараз усіх комп'ютери, подивіться на мобільний зв'язок 10 років тому і на мобільний зв'язок на смартфони зараз. Це все класно, я розумію цю аналогію і її всі дуже люблять, але в біотехнологіях трошки все по-іншому. Там деякі закономірності не співпадають з тими технологічними штуками, які були в IT. Тому у нас все відбувається повільніше і дуже часто відбувається якось так період, коли накопичується дуже багато якихось знань, і вони, ну, нібито здається, що нічого не відбувається, а потім в якийсь момент відбувається кардинальний зсув усієї парадигми, і все просто конкретно змінюється. І от якраз у цьому в лапках вирощування органів зараз той період, коли ми трошки зайшли в такий глухий кут, тому що все, що можна було зробити от по тим зрозумілим для сьогоднішньої вченої маси законам, воно вже нібито зроблено. І якщо ми це все робили правильно, а все одно не можемо виростити серце з нуля, то значить ми чекаємо якісь субпарадигми, ми чекаємо якусь кардинальну зміну цього всього. І я ще сьогодні хотіла б зачепити так хоча б трошки побігцем тему здорового способу життя, тому що тут також дуже всі мають цілий набір міфів, і якщо ми говорили про біотехнології, то там в основному міфи – це такі надто завищені очікування, це щось дуже класне. На щастя, вже той міф, про який я там 3 роки тому казала, коли говорили, там, що от застосовувати стовбурові клітини – це гріх або ще щось, воно вже відійшло, тому що вже до людей почало потрошку доходити, що стовбурові клітини – це те, з чого ми всі складаємось, і дорослі люди в тому числі. Не потрібно нікого вбивати для того, щоб отримати стовбурові клітини і так далі. Зачекай, а ГМО, от ці всі відомі страшилки з ГМО? Про ГМО там хтось окремо поривався розповідати. Ну так, потім ми поговоримо ще окремо, але ж нас тут цікаво, ми ж хочемо знайти істину. Страшилки не страшні. Ну, тобто, хімічні способи там обробки якимись пестицидами або оця тривала селекція, вони насправді, якщо вже враховувати там вірогідні якісь зміни, тому що нічого прям цілком взагалі безпечного, без нюансів, його не існує в принципі в світі. Тому ми вибираємо там між
між одним і другим. І говорити, що одне це суцільне зло, а інше це суцільне добро, це ну трохи некоректно. Тому ГМО це не зло, от як якщо коротко. Да, але от про здоровий спосіб життя є така велика купа міфів з приводу того, що якщо ви чуєте це слово сполучення здоровий спосіб життя, це значить, що вас далі очікує щось таке сумне, сіре, страшне, несмачна їжа, безрадісне, цього не можна, що вас чекає якась дуже жорстка режимна політика в день, тому що ви маєте, от якщо 22-й не заснули, значить все, у вас день весь навернувся. Якщо ви о 5-й ранку не побігли марафон, все, з вами щось не те. І оці комплекси, вони насправді від реально здорового, усвідомленого здорового життя, вони навпаки віддаляють. Тому що чим більше ми усвідомлюємо, що ми робимо, не тому, що там хтось написав, що треба о 10-й лягти і ніколи в житті не їсти шоколад, бо це ж капець, там же щось страшне. Цукор, так. Ну, цукрі насправді немає, так само, як і в усьому іншому, нічого дуже-дуже поганого і дуже-дуже хорошого. Справа, як у усіх речовинах в цьому світі, в дозуванні. Тобто проблема цукру в тому, що він всім подобається і люди не можуть зупинитись, коли його споживають. Але в тому самому проблема там, не знаю, з героїном, з нікотином. Тобто проблема, я до чого веду, проблема не в речовині, а в людях. Речовина невинна, що люди не можуть себе контролювати, речовина невинна, що люди не можуть зрозуміти, як працює їх організм і дозувати застосування якоїсь певної конкретної їжі або речовини, або ще чогось. От, тому в здоровому способу життя в першу чергу головне – це усвідомленість, це прислуховування до джерел, в першу чергу, наукових, не тому, що там якийсь лідер думок сказав, що це корисно, а це шкідливо. А дивитись на якісь мета-огляди, на мета-аналізи, в яких щороку оновлюється інформація, в яких щороку є виважена позиція, статистично обґрунтована, науково обґрунтована, і які можуть надати вам якісь орієнтири, яких ви можете слідувати, і це буде класно, і таким чином наближувати себе до більш здорового і довгого життя, до тривалого життя, яке приносить кайф і яке реально дає вам змогу якось розуміти, що ви це життя живете, а не слідкуєте, що ви ой не встигли поїсти, або навпаки надто багато поїли, або не встигли лягти спати, або ще щось з вами сталося не так. Організм насправді дуже мудра штука, і якщо він дотримується якихось певних базових потреб і базових правил здорового способу життя, правила в сенсі такому більш загальному, то коли ви кілька разів там на рік або на місяць від них відхиляєтесь, організм знає, куди повертатись. Тобто головне в усьому цьому здоровому – це якесь певне усвідомлення і внутрішній режим. Але не диктатура, не сам собі в голові Гітлер, а якраз усвідомлення того, що все, що ми робимо для чогось. І найперше – це відхід від автоматизму. Ми дуже багато речей робимо на автоматі, не розуміючи, навіщо ми це робимо. От коли, наприклад, їжа переходить в автоматичний режим, коли ви їсте чіпси просто тому, що у вас зараз футбол, ви нервуєтесь і ви закидаєте в себе ці чіпси, це не ок. Це поганий спосіб життя. А якщо я їм чіпси їм усвідомлено? А якщо ви рік не їли чіпсів, а тут раптом ідете по вулиці і розумієте, так хочу чіпсів, зараз здурію, якщо не їм чіпсів. Пішли, купили, з'їли і ще на рік забули. І це якраз те, що закриває вам цю дірку в голові, так мовити. Те саме з гаджетами, тому що дуже багато розмов про цифровий детокс, про ці всі штуки. Відкладіть на тиждень телефон, не дивіться туди, не дай Боже. І ж зразу хочеться туди дивитись, ну звичайно ж, логіка мозку нашого очевидна. Тому тут так само, якщо ви ловите себе на думці, що ви витягаєте телефон механічно, подивитись котра година, а потім не дивитись котра година, а залипаєте в інстаграмі, то, значить, можливо, варто про це трошки більш детально подумати. Але якщо ви спокійно, нормально ставитесь до того, що у вас в телефоні, умовно кажучи, там якась комунікація, якась робота, і ви ходите з цим телефоном, то не потрібно виправдовуватись перед тими, в кого суперцифровий детокс, хто там викинув на тиждень телефон і сміється з вас, що ви, мовляв, залежні, а він, мовляв, незалежний. Хто
ще від чого більш залежним називається. Тому от усвідомленість і такий в хорошому сенсі внутрішній контроль. Усвідомлення всього, що ви робите, навіщо ви це робите, щоб отримати задоволення, щоб отримати якусь користь і ще щось. От коли ви це собі в голові проговорите, світ іншими фарбами одразу, кольорами наповнюється. У мене питання, ти зачепила те, що не треба при здоровому способі життя лягати в 10, вставати о 5 і бігти марафон. Це не обов'язково. А коли треба лягати спати? Ну, це моя окрема тема, я боюсь зараз надовго зачепити. Кілька хвилин. Окей. З приводу сну все і просто, і складно одночасно. Просто тому, що спати дуже важливо і дуже потрібно, і варто нам спати реально 7-9 годин на добу, і це очевидно. Але з приводу того, коли лягати і коли вставати, дуже багато речей пов'язані із індивідуальними циркадними ритмами. Я про це пишу на Фейсбуці, я роблю про це лекції. Розкажи нам зараз. Да, сенс у тому, що ми всі дуже різні і є якась одна загальна тенденція. От, що потрібно всім дотримуватись, так це те, що більша частина нічного сну має потрапляти на темний час. Тобто перегорнутий режим, коли ви всю ніч працюєте, а потім весь день спите, дуже погано. Режим сови погано. Це не режим сови. Зараз я скажу, що режим сови – це трохи інше. Це, що я описала, це режим вампіра, який тільки вночі може працювати, а вдень його сонце роз'їдає. А режим сови – це так званий вечірній тип хронотипу, який дозволяє лягати спати пізніше, ніж жайворонку або голубу. Хоча ці пташині формування, голуб, що таке? Голуб – це аритмік, це людина, яка дуже швидко пристосовується до будь-якого режиму, але власних своїх потреб лягати дуже рано або дуже пізно немає. Тобто їм насправді легше всіх. Так от сова просто може собі дозволити реально лягти після півночі, може собі дозволити лягти десь там у першій, інколи навіть у другій, але вона все одно має вже після другої точно спати, бути точно в темряві, тому що мозок оці сигнали про світло і темряву, він їх використовує не тільки для режиму сон-бадьорість, він їх використовує для купи інших процесів, і метаболічні процеси, і дуже-дуже багато всього. І люди, які живуть весь час в перегорнутому режимі, в них підвищуються, на жаль, ризики дуже багатьох хвороб. Тому варто оце тримати. Але різниця в тому, що дійсно жайворонок, він там засне о 22-й, йому буде класно, він прокинеться о 5-й, буде себе класно почувати на здоров'я. Якщо ти жайворонок, кайфуй від цього. Але якщо ти сова, то знайди для себе також свій режим. Там лягає о 12-й, о 1-й, прокидайся там о 8-й, о 9-й, в залежності від того, кому там коли треба. І також живи спокійним нормальним життям. Тут головна справа – це якраз зрозуміти, до якого типу ти належиш. Тому що до сов дуже часто якраз примазуються, вибачте на слові, аритміки. Тому що вони в ті моменти, коли їх зверху нічого не контролює, коли в них немає режиму роботи якогось. Якщо, наприклад, аритмік-фрілансер, він дуже часто може піти в рознос якраз тому, що в нього немає якогось початку роботи, кінця роботи, і він там може о 5-й ранку дивитися серіальчики просто тому, що а чому б ні. Оце якраз погано. А якщо ритм тримається і він для вас зручний, він коректний, і вночі більшу частину ви все-таки спите, там з другої години вже точно, то ви на це маєте право, і тоді знов-таки спрацює той механізм, що якщо кілька разів на місяць станеться щось таке надзвичайне, і ви там будете на вечірці до 4-ї ранку, або вам треба буде попрацювати дуже сильно, то організм, звичайно, не зрадіє, на наступний день вам буде не дуже радісно, але в цілому він триматиме оцю норму свою умовну, до якої треба йти, і він легше адаптується, ніж якщо ви кожен день лягаєте в різний час абсолютно, встаєте в різний час абсолютно, і потім не спите кілька днів підряд, то тоді, звичайно, все буде розхитане і незрозуміло. А якщо у вас є ваш ритм, хай з 12-ї, хай з 1-ї, але це ваш ритм, він вас влаштовує, він вам дає змогу ці 7 годин, 9 годин виспатись, і у вас далі все нормально, то, в принципі, ви можете вважати, що ваш режим існує і організм вас так сприймає. Але для того, щоб зрозуміти, хто ви от на цій шкалі, тому що, ну, знов-таки,
на нас дуже впливають соціальні фактори, тому краще всього десь на два тижні, це і дуже просто, і дуже складно одночасно, десь на два тижні вирватись з-під влади будильників, фейсбучиків і так далі, і спробувати подивитись, коли ви реально без якихось зовнішніх стимулів, коли ви засинаєте, коли ви прокидаєтесь. І от на природі, умовно кажучи, завжди помічаєте, якщо виїжджаєте, там якісь похід і так далі, є люди, які чекають вечора, коли можна запалити багаття, посидіти, порахувати зірки і так далі. Їм класно, вони ще от десь можуть в темряві спокійно кілька годин посидіти. Потім вони йдуть в палатку, зранку вони там прокидаються не прямо з першим променем сонця, а так трошки пізніше. А є люди, які навпаки, от вони прокидаються з першим променем сонця, вони вже біжать на рибалку, їм щось треба робити, а ввечері вони вже не дочекаються оцих всіх зірок, цього всього, вони вже в основному думають, я вже краще піду поспати. А є люди, які можуть сидіти і ранок, і вечір, і їх просто пре, їм класно в цей момент. Нарешті на природі. Так. Тому слідкуйте за собою, в першу чергу. Клас. У мене ще одне питання, що ми будемо завершувати відпускати тебе. З приводу денного сну, тому що кажуть, що от діти в садочку сплять, дорослі теж там по пів годинки на роботі, треба встановити диванчик для того, щоб мати змогу подрімати. Денний сон, добре, погано, треба, не треба, розказуй. З денним сном знов-таки все складно, все індивідуально. Основна фішка в тому, що якщо це сон за потребою, тобто ну от є певні культури, в яких прийнято там в день спати, наприклад, або ви от відчуваєте, що ви працювали, і ви дуже хочете спати, ну просто зараз впадете. Лягайте і спіть, якщо це є. Але спіть недовго, спіть бажано якийсь там один цикл, грубо кажучи. Це в різних людей по-різному, але приблизно десь півтори години, не більше. І якщо цей денний сон, коли вам дуже хочеться заснути, не поплюжить вам сон нічний, тобто ви після цього не лягаєте о 4-й, а лягаєте там у своїй о 12-й або об 11-й, як зазвичай, значить вам цей денний сон потрібен, значить у вас така робота або такий режим, який ну, потребує ваш організм. Але якщо у вас цей денний сон, він вас накриває, ви лягаєте там о 2-й дня і спите до пізнього вечора, потім прокидаєтесь і ще цикл роботи виконуєте там до 5-ї ранку, а потім знов лягаєте спати, то це вже сильно збиває мозок. Тут просто потрібно розділяти наше відчуття від сну, воно може бути класним. Ну, ми можемо відчувати, що ми виспались, все супер. Але наш мозок збивається, якщо він занадто багато бачить оцих дизрапторів, ну факторів, які вмішуються в його циркадні механізми. Тобто, якщо в нього день і ніч весь час кувиркаються, то мозку важко потім. Тому все-таки варто це підтримувати розділення. А як ви його підтримуєте вже в вашому режимі, це вже ваші індивідуальні потреби. Олю, дякуємо. Друзі, можливо, у вас є ще запитання до нашої спікерки. Я думаю, ми ще одне питання можемо поставити, якщо є. Нема. У нас просто слухають і дякуємось. Я насправді буду так засолодити. Дякуємо нашій спікерці, дякуємо Олю. Оля, я у Фейсбуці підписуйтеся, вона дуже класно пише і пояснює простою мовою, складні терміни і розвінчує міфи. Ну що ж, дякуємо, багато. Олі, мама.